Близько 100 мітингувальників зібралися на акцію протесту. Задача одна – зібрати максимальну кількість підписів за відставку голови облдержадміністрації. Потім цей документ планують передати в адміністрацію президента Петра Порошенка. В зв'язку з тим, що в неділю була трагічна подія, здійснив самогубство директор Миколаївського аеропорту Владислав Волошин. В своїй переписці, в телефонній переписці, він писав про те, що, яка була опублікована в засобах масової інформації, він сказав про те, що боїться за свою сім'ю, про те, що на нього здійснюється тиск і про те, що в нього є суїцидальні наміри. У мене немає, знаєте, немає цензурних слів. Мене довели, в мене оце тільки слово є. З ним я прийшла. Хай ідуть геть. А в який в мене ще є спосіб звернутися? Це моє право. За Конституцією, це моє право як громадянки, це моє право, я його використовую. Сам очільник області до учасників мітингу не вийшов. Та й де він наразі перебуває, невідомо. Але на заклики активістів відреагував заступник Савченка Валентин Гайдаржи. Втім, діалогу з активістами так і не вийшло. Ну, Савченко, де Савченко? Люди ж Савченко. Він в Ізраїлі лечиться. На больничному. Якщо Валентин Васильович щось хоче сказати, то чого ви вийшли сюди? Я вийшов відповідати на питання. Питань немає, ми до президента прийшли звертатися. Давайте продовжувати акцію. Учасники мітингу під час акції протесту символічно запускали паперові літаки, на крилах яких написали ініціали Владислава Волошина. А наостанок, попри заборону поліції, активісти розлили на порозі ОДА червону фарбу. Я хочу, щоб ті люди, у которых кров, герої України, вони понесли наказання. Якщо це губернатор, значить губернатор. Взагалі не має значення, хто це. Учасники мітингу наголосили, що збір підписів ще продовжать. І сьогоднішнє зібрання – це лише початок ланцюга акцій, присвячених загиблому народному герою України Владиславу Волошину. Їх кількість та масштаб буде залежати від реакції влади. Олександр Гордієнко, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.